Привіт, друзі! Мене звуть Наталя Дученко, я засновниця онлайн-школи англійської мови StudyLess. І сьогодні я хочу поділитися з вами особливою новиною для мене особисто. Щомісяця я виділяю певну суму грошей, щоб задонатити. І ось коли мої друзі, студенти, чують слово «донатити», для одних це причина зупинити відео, перегорнути сторіс і закрити цю сторінку. Для інших це спосіб проявити свою громадянську позицію. Це спосіб поділитися ресурсом, вільним ресурсом, який є, грошима, часом, порадою з тими людьми, в яких так склалися обставини, цього немає. В моїй школі є величезний ресурс, це діюча методика, яка допомогла вже більше 50 тисяч українцям говорити англійською мовою вільно. І це наш ресурс. Враховуючи те, що я особисто і моя команда, і наші студенти мають сильну громадянську позицію допомагати тим, хто має менше, то я запускаю програму «Курс за донат». Наша команда обрала бригаду, якій ми перерахуємо гроші, і всі звіти надішлемо в сторіс і постом на моїй сторінці. Усім тим, хто задонатить на цю бригаду, я подарую курс «Говори більше» абсолютно безкоштовно в подарунок. Якщо ви знаєте, що хтось хотів би вивчити англійську мову і 23 дні абсолютно безкоштовно вчити її з однодумцями свого рівня, якісно, і мати через 23 дні результат, і ще й додатково мати змогу проявити свою громадянську позицію, всі прізвища людей, які задонатили, і гроші ми передамо цій бригаді, зараз є унікальна можливість. Цю пропозицію я роблю обмеженою в часі, щоб ми могли якісно запустити курс і швидко допомогти хлопцям, які беруть участь у дуже важливих для нашої країни задачах. Це буде для мене велика честь, і я буду рада, якщо ви візьмете участь в цій акції.